Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – ЗНО-2020. 21 травня урядовий портал опублікував графік ЗНО-2020. Основна сесія триватиме з 25 червня по 17 липня. Які особливості ЗНО-2020, що відбуватиметься в умовах пандемії, дізнаємось у нашій сьогоднішній гості в студії. Заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Трубнікова. Людмила Володимирівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Графік ЗНО-2020 був оголошений після відповідного рішення Кабінету міністрів. Людмила Володимирівна, наскільки змістились терміни підготовки і проведення ЗНО цього року? Так, дійсно, ми повинні були розпочати основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання 21 травня. В зв'язку з карантином, з хворобою, нам, Український центр Міністерства освіти і науки України, перш за все Кабінет міністрів, Верховна Рада України, приймають рішення, щоб на місяць терміни змістити. Тобто на місяць? Було два сценарії, ми вже з вами про це говорили. Був сценарій, щоб розпочати з серпня і закінчити в вересні, але зважаючи на те, як проходить зараз карантин, що одужують більше, ніж виявляють заражених, тому прийнято рішення розпочати дійсно 25 червня основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо підготовки, то я вважаю, що на місяць наші випускники мають більше часу, щоб підготуватися до зовнішнього оцінювання. А скажіть, будь ласка, скільки планується учасників ЗНО на Миколаївщині цього року? Це залежить від предмету, але я хочу сказати, що до української мови і літератури зареєструвалось понад 10 тисяч. Це 10 тисяч 159 учасників. Другий предмет, який є таким більш масовим, це історія України. Там понад 3500 учасників. Також масовий предмет є математика, теж більше 3000 учасників. Ну, а далі вже такі, скажімо, предмети, як іспанська мова, тільки 4 учасника, французька мова в нас в області, лише 2 учасника. 39 учасників зареєструвались на німецьку мову. В цьому році такий предмет, як біологія і географія, теж є, ну, скажімо, не менш масовими. Англійська мова, хімія, в нас лише один пункт тестування буде з хімії, лише в місті Миколаєві. Тому що заявили проходження тестування з хімії не так багато учасників. Цікаво, з чим це пов'язано? Французька мова не дуже у нас популярна, хімія? Я вам скажу, це не тому, що не популярна, а тому, що у нас дуже мало навчальних закладів, які вивчають французьку мову. У нас зазвичай в закладах Миколаївської області вивчається англійська і німецька. Французька йде другою мовою, а іспанська взагалі зараз, мені здається, не вивчається факультативним курсом. Вивчається в загальноосвітніх навчальних закладах області. І все ж таки ЗНО і по з іспанської мови теж є. Я думаю, що заявлені ці мови для вступу до вищих навчальних закладів. Не як державна підсумкова атестація, а до вступу до вищих навчальних закладів. У тривалий період карантину учні були змушені навчатись дистанційно. Думки щодо зручності та ефективності такого навчання розділились. Я пропоную фрагмент відеосюжету Валентини Гурової та Євгена Сержука. Будь ласка. Дехто із учнів не на камеру говорять. Дистанційне навчання має багато недоліків. Діти не завжди мають доступ до класного журналу з оцінками. Виконання робіт учнями часто залежить від технічних ресурсів, які підводять, що зменшує бал. Та ще не всі вчителі розібрались із ресурсами, через які тепер мають викладати матеріал учням.
Директор Миколаївської спеціалізованої школи номер 22 Петро Богун говорить, при організації дистанційного навчання в їх закладі зважали на технічні можливості педагогів. Ми зважували на педагогічну свободу вчителя, якими технічними засобами він володіє, наскільки він може організувати роботу чи через зум-конференції навчання, онлайн-навчання, чи різні дистанційні платформи Google Class, Google Classroom, чи це може бути Viber на навчання, чи це може бути Moodle-платформа. Тому вчителі визначалися, заступниками директора розписували, як краще, що краще. Анастасія Сорока цього року закінчує навчання у школі. Планує вступати до університету та готується складати зовнішнє незалежне оцінювання з 4 предметів. Каже, готова на 60%. Ми маємо зараз набагато більше підготовчих занять, маємо більше часу для саморозвитку, це також важливо. Наші вчителі намагаються нам допомогти, але ніхто не був готовим до цього і, безумовно, це складно. Я маю репетиторів, як і, мабуть, усі учні. Зараз це необхідно. Готуюсь самостійно, та також ми вчителі нашої школи проводять консультації, допомагають нам усіляко, щоб ми засвоїли матеріали та були готові. Анастасія говорить, від початку карантину її життя стало складнішим. Кількість знань, яку треба здобути самостійно, збільшилась. Та не завжди технічно можна одразу передати свою роботу чи вчасно пройти тестування. Деяку інформацію дуже складно опрацювати самостійно. Десь щось не зрозуміло, щось не написано детально в підручниках чи немає якихось відео. Сервери не витримують великої кількості учнів на платформі та великого обсягу роботи, і тому ми не одразу можемо пройти усі завдання і отримати оцінки вчасно. Директор 22-ї школи Петро Богун говорить, в кінці травня всі учні матимуть оцінки за семестр та підсумкові за рік. А учні випускних класів отримують допомогу та консультації вчителів для успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання. Ми сподіваємося, що якщо будуть карантинні заходи пом'якшені, то вже в червні місяці вони, може, вийдуть до школи на якісь консультації, бо буде пробне ЗНО, потім основна сесія. Але 29 травня ми закінчимо навчальний рік з перевідними класами. По закінченні навчального року батькам надішлють річні оцінки дітей через електронні засоби зв'язку. Це тема дня, тема нашого ефіру ЗНО-2020. Людмила Трубникова, наша гостя сьогодні в студії. Так чи інакше, а навчальний рік закінчився дистанційно. Скажіть, будь ласка, Людмила Володимирівна, діти зараз готуються до ЗНО і у які дати, згідно з графіком, відбудеться тестування? Розпочнеться сесія, основна сесія 25 червня таким предметом, як математика. Далі 30 червня буде проходити українська мова і література. 2 липня буде проходити фізика. 6 липня буде 3 іноземних мови. Я попередньо сказала, що буде дуже малий один лише пункт із іноземних мов, така як німецька мова, іспанська і французька мова. 7 липня ми проводимо тестування з англійської мови, з історії України 9 липня, з біології 13 липня, 15 липня з географії і закінчується основна сесія 17 липня тестуванням з хімії. І Український центр оцінювання якості освіти обіцяють до 29 липня на особистих сторінках учасників зовнішнього незалежного оцінювання оприлюднити результати, як за 12-бальною системою для зарахування результатів, як державна підсумкова атестація, а також і за 100-бальною шкалою від 100 до 200. Це результати, які будуть використовуватися нашими випускниками для вступу до вищих навчальних закладів. А скажіть, будь ласка, які заходи безпеки передбачені при складанні ЗНО, дистанція, засоби гігієни та захисту? Так, Міністерством охорони здоров'я розроблені ряд заходів щодо безпеки випускників на пунктах тестування. Ну, перш за все,
До 4 червня Український центр оцінювання якості освіти оприлюднить, розмістить на особистих сторінках учасників ЗНО перепустки запрошення. І це обов'язково, так? Це той перепустки документ, так, який вказує, куди, коли, на котру годину іти для того чи іншого тестування. На відміну від минулого року, і, ну, напевно, якби не спіткала така ситуація Україну та весь світ з такою хворобою, то з 21 травня було б, як завжди, в перепустці вказується, скажімо, 25 червня, загальноосвітній навчальний заклад, скажімо, такий-то, і ви і повинні... учасники ЗНО, так? Да? Так, і ви повинні прийти на 10:15 і до 10:50 пройти на пункт тестування. Але в цьому році планується в перепустці запрошення вказати термін і по групам розділити на кожен пункт тестування учасників для того, щоб не скупчувалося дуже багато при вході на пункт тестування. Скажімо, будуть розділені на певні групи, і вже в перепустці запрошення буде вказано, що ви приходите о 10, ну, умовно кажучи, о 10:15 і до 10:30 ви повинні пройти на пункт. Інша група, скажімо, о 10:30 і до 10:45 пройти на пункт. Принаймні, так було озвучено представниками Українського центру, що в перепустках запрошення буде вказано час. Будуть розділені на такі групи. І це дуже суттєво, тому що коли стоїть 45 хвилин, за які треба зайти, то особа приходить, коли їй забажається. І таким чином при вході на пункт тестування є скупчення, яка тоді про яку, яка мова може йти про дистанцію між учасниками зовнішнього оцінювання. Ще один такий захід, який буде обов'язково на пункті тестування, це буде вимірювання температури. І всі учасники, які будуть мати температуру 37,2, на пункт тестування не будуть допускатися. Лише винятком будуть ті особи, які мають певні захворювання, що дають, що не є респіраторними, що дають, скажімо, захворювання щитовидної залози. Такі учні мають підвищену температуру. Але для того, щоб їх пропустили на пункт тестування, для цього треба мати довідку із медустанови, що таке захворювання передбачає температуру, скажімо, 37,2. Такі... Ну, це дуже важлива річ, і треба акцентувати на цьому, що діти повинні, так, якщо щось не так зі здоров'ям, взяти зі собою довідку. Так. Така інформація на сайті є, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Така інформація є на сайті Херсонського регіонального центру. Тобто наші учасники зовнішнього оцінювання, ми їх повідомляємо, ми їх інформуємо про це. Це дуже важливо. Не менше важливо, обіцяє Міністерство освіти і науки України, принаймні зараз йдеться мова про фінансування, забезпечення пунктів тестування засобами, рукавичками, масками для всіх учасників і персоналу пункту тестування. Тобто на пункт тестування можна буде пройти лише в масці і в рукавичках. Якщо особа... Як учасникам, так і тим, персоналу, хто спостерігає за так, процесом? Той, хто проводить. Угу. Це інструктори, це відповідальний за пункт тестування, це чергові, ну, весь персонал пункту тестування. Вони теж обов'язково повинні бути в масках і в рукавичках. На пункті тестування обов'язково будуть засоби дезінфекції, буде спеціальний стіл. Раніше в нас були столи для апеляції, а тепер разом із столом для апеляції будуть і столи для того, щоб на них знаходилися засоби для дезінфекції. І обов'язково буде підписано, що ось це стіл для цього, а тут знаходиться той, та рідина, якою треба обробити руки. Обов'язково будуть
перед тестуванням за півгодини до пропуску в аудиторії учасників тестування проводитися обов'язково провітрюванням і обов'язково вологе прибирання з дезінфекцією місць, де будуть сидіти дітки. Ну, зазвичай була така вимога, що від Маківки до Маківки учасників тестування повинна бути відстань 1.5 метри. Ця дистанція так і залишається. Це є. Так вона була на ЗНО завжди. Так, так, я ж кажу, так і було. Нічого так нового. Залишається, то я думаю, що це така дистанція є завжди. Ну і обов'язково буде також провітрювання і дезінфекція після того, як дітки вийдуть із аудиторій. Ну ось такі засоби безпеки будуть на пункті тестування. Я хочу наголосити, що для тих діток, щоб не хвилювалися учасники зовнішнього оцінювання під час вимірювання температури. Якщо виміряли температуру і температура є 37,2 або вище, дитина може почуватися нормально, а температура ось така. І напруженості вона так, може і немає, скажімо, довідки про те, що там якесь є захворювання, що дає можливість пройти з такою температурою на пункт тестування, то не треба хвилюватися. Якщо раптом підвищена температура, таким учасникам обов'язково буде надана можливість пройти тестування в додаткову сесію. І хвилюватися з цього приводу зовсім не потрібно. Треба йти впевнено, спокійно, з багажем знань, і всі тестування в нас пройдуть дуже добре. Людмила Володимирівна, а чи передбачено якийсь додатковий контроль? Наприклад, якщо засоби гігієни, додаткові маски, рукавички, чи можна в цієї рукавички якусь шпаргалочку пронести? Процедура взагалі проходить так, як і проходила раніше. Два інструктори, громадський спостерігач, 15 осіб, старший інструктор в початку аудиторії, інструктор по діагональці в кінці аудиторії. Я думаю, така процедура не дасть можливості. Яка різниця, чи на ладонці без перчатки на ладонці написати? Все ж таки чи видно, а в рукавички не так вже видно. Так. Ну, я думаю, що наші свідомі випускники не будуть ризикувати, тому що виявлення підручних якихось матеріалів. А чим загрожує виявлення підручних? Видалення із аудиторії. Так. Обов'язково записується цей факт, складається акт. Все досить так, серйозно. І дуже серйозно. Виявляють, якщо виявили такий засіб, видаляють із аудиторії, і вже в цьому році особа втрачає можливість пройти тестування. Тому не ризикуйте, ви все знаєте, шановні вступники, шановні учасники зовнішнього оцінювання, ризикувати не потрібно. Ще раз хочеться наголосити на тому, що мобільні телефони, всі засоби щитування, передачі інформації ні в якому разі не потрібно приносити на пункт тестування. Тому що кожного року, це вже всі знають, проходить технологічна перерва із металодетектором, охоронець перевіряє на наявність таких засобів. Якщо виявляється, теж видаляють із аудиторії і теж позбавляють права продовжувати працювати над тестом, і в цьому році теж не буде можливості пройти тест. Людмила Володимирівна, а наскільки матеріально-технічно готові заклади, в яких відбуватиметься тестування? Якщо сказати щодо обладнання в цих, там, скажімо, аудиторії, якщо це іноземні мови, то пристрої для аудіювання, все це в нас уже напрацьовано. Щодо засобів, це маски. Додається лише захисти гігієни, так? Так, захисти, і все. Так, захисти гігієни лише додаються. Але я думаю, що це пункти тестування будуть забезпечені централізовано. А чи будуть зміни у формуванні груп фахівців, які задіяні на пунктах проведення тестування? Ну,
нас щорічно ми поповнюємо новими працівниками пунктів тестування, проводяться навчання, проводиться сертифікація. Це зрозуміло. Щороку більше тестується у нас учасників. Чому? Тому що в цьому році вже іспити здають не лише один іспит, то два, то три. Це і випускники професійно-технічних училищ, і ті, хто отримує загальну середню освіту в вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації. Тобто збільшується кількість тих, хто проходить ЗНО, а таким чином і збільшується кількість персоналу пункту тестування. Але це не залежить від того, що ми зараз в такій ситуації в зв'язку з карантином. Була пропозиція, щоб збільшити кількість пунктів тестування, зменшити кількість осіб на пункті тестування, але мережа вже затверджена, мережа залишається сталою. У нас максимально на українську мову задіюється 38 пунктів тестування в 8 районах. Ми називаємо це округи. Це Первомайський округ, Южноукраїнський округ, це Вознесенський, Баштанський, Новобузький, Снігурівський і місто Миколаїв. І ще одне тестування – це лише з української мови і літератури – це в Кривому озері. Тобто, як було минулий рік, так і в цьому році. А чи не передбачено для цих фахівців додаткової оплати за роботу в небезпечних умовах? Ні. Ви, напевно, чули інтерв'ю виконуючої обов'язки міністра освіти і науки України. Дуже важко було працювати вчителям і в дистанційному режимі, задавали питання, чи будуть заохочення за цю роботу. Так само і працівники пунктів тестування. Додатково не буде коштів залучено. Буде така оплата, яку мають, яка була раніше. Так, була в цьому році, було підвищення, значить, десь трішки буде підвищення і для працівників пункту тестування. Додаткових грошей ми не очікуємо. Давайте ще раз нагадаємо, коли будуть відомі результати і як абітурієнти зможуть їх дізнатись, Людмила Володимирівна. До 29 липня всі результати всіх тестувань будуть оприлюднені на особистих сторінках. Наші абітурієнти знають, що вони отримали сертифікати, де вказаний номер і логін, для того, щоб війти на персональну сторінку. На цих персональних сторінках будуть результати оприлюднені, і формується така картка, роздруковується на звичайному принтері. На заклади освіти в електронному вигляді надаються результати, електронні відомості. Кожен директор загальноосвітнього навчального закладу має свою сторінку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Він туди заходить і переносять ці результати за 12-бальною шкалою за державну підсумкову атестацію. А для вступу за 100-бальною шкалою від 100 до 200 кожен вступник подає свої результати до приймальної комісії. Приймальна комісія має доступ до бази даних і перевіряє ці дані, тобто підробити це неможливо, перевіряє ці дані і приймає документи на вступ до вишу. У нас залишається півхвилини. Людмила Володимирівна, будь ласка, на яку дату запланована додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання і коли будуть оголошені її результати? Так, з 24 липня по 10 серпня буде додаткова сесія і до 14 серпня будуть оприлюднені результати. Таким чином, як і на основній сесії. Людмила Володимирівна, спасибі, що знайшли час, прийшли до нас в студію. Людмила Трубнікова, гостя нашої студії сьогодні. Це була тема дня. Ми говорили про зовнішнє незалежне оцінювання 2020. Якою буде тема завтра, підкаже вже завтрашній день. На все добре.